Це відерко, де можна купати окупо. Ні, не сідати. А ті мають замок такі і в тих от альбомчиках, які тут є. Ну і багато чого. Тут ви бачили, я тим покажу, і покажу кожному. Ви взяли безочки, але я виймаю і на поготові. Так, так, треба. Отакого, так. Так. Трошки воно все умре. А треба не кидати, акуратно ложкою. Катаю отако. Не, не ложкою, а тако рукою. І тоді паперу. Але ще не потримай ще. 400.